Із пожежею у зоні відчуження рятувальники боролися протягом 10 діб. Відкритого вогню наразі вже немає, проте потрібно кілька днів, аби загасити тління. Тим часом волонтери зібрали близько 350 тисяч гривень на допомогу пожежним. На ці кошти закуплять налобні ліхтарі, оприскувачі, респіратори, спальні мішки. Нагадаємо, пожежа у зоні відчуження в Чорнобилі почалася 4 квітня. На другий день загальна площа, що була охоплена вогнем, становила сотню гектарів. До гасіння залучили понад пів тисячі людей та 120 одиниць техніки, у тому числі два гвинтокрили. 14 квітня пожежу вдалося загасити. Рятувальники кажуть, дуже допоміг дощ. Радіаційний фон у зоні зберігається в нормі. Поблизу двох осередків пожежі поліція затримала паліїв. Тривають слідчі дії. Один із зловмисників підпалив траву, що спричинило знищення 5 гектарів лісу. Ситуація доволі емоціональна, пожежники теж на пределі, волонтери, які там фігачать, вони там теж на пределі, типу, і на слізах і такого плану, тому що сил нету. 10-й день, умови ужасні. Тут працюють кілька волонтерів. Ми, виходить, знаходимося прямо тут, ми в ближайшее час поїдемо в зону відчуження. Поки що ми допомагаємо розбирати всякі товари, грузи, все, що сюди привозиться. Около, по-моему, 5-10 разных, не организаций, там групп, которые помогают подвозить сюда товары. Не товары, как называется, там, не средства помощи, но, в общем, вода, еда, кто на что мог, на что гораздо.